У Бережинці вибухнув будинок, Кіровоградщина потрапила до помаранчевої карантинної зони, а у Кропивницькому готуються до Хеллоуіну. Про це детальніше говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Вибухнув приватний будинок в селі Бережинка Кропивницького району. Сталося це о 2-й годині дня. Всередині знаходився чоловік. Оселю розтрощило вщент. Як це сталося і чому? Ірина Вернигора дізнавалась. Так виглядає будинок на вулиці Миру, 41, селі Бережинка після вибуху. Місцева жителька каже, почула сильний гуркіт і злякалася. Окна ж тріщали отаку. Я думала, що щось зірвалося вдома. А муж почав топити котел. Я думала, що це скотло не зірвало. А вдома порядок. Чую, що там не тушаться тут. Сусідка Ольга Дмитрук розповідає, у неї пошкодило газопровід. Ну, забор там, ото їхнє упало туди, їхні стіни туди впали. У нас нічого не пошкодилось. Ну, газова труба пошкодилася, будемо тепер без газу. Власник будинку каже, коли вибухнуло, в оселі знаходився син. Чим він там займався, невідомо. Я не знаю, що він там робив. Пив він 2 тижні. Він був закодірований, а потім пив. І пив дуже крепко. Я заходжу, кажу, що ж ти хоч побирай, хата в твоєму розпорядженні, я в літній кухні. Ну, це, що на мені, це і осталося. Я не знаю, що там. Я туди не ходив і не буду ходити. Чоловік впевнений, вибух стався через витік газу. Він же умний, знав, що робив. Він же газ напускав, я не напускав. Це тільки газ, там не граната, нічого, тому що вибух був дуже здоровий, дуже. А він потім вийшов? Він виліз, він спав. Він спав? Так. Да. Може, курив. Я не знаю. Ну, він виліз і з ним було все нормально? Так, да, він отряхнувся. Я говорю, синок, що ж ти зробив? У тебе вже хати нема. Пішов своїми ногами, прямо так, пішов. Все нормально. Ну, штаніна була німножко подрана. Ну, він не крові, нічого. Живий, здоровий пішов. Наразі чоловік планує написати на сина заяву в поліцію. Ірина Вернигора, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. До помаранчевої карантинної зони віднесли всю Кіровоградську область. Забороняється проводити масові заходи за участі більш як 20 осіб, також робота хостелів і туристичних баз, окрім готелів. У лікарнях скасовують планові госпіталізації, не працюватимуть спортзали, фітнес-центри та заклади культури. Обмеження жовтої та зеленої зони зберігаються. Заборона почне діяти уже з 2 листопада. Початкові та випускні класи стаціонарно, середня школа – дистанційно. Так навчатимуться школярі у Кропивницькому вже з наступного тижня. Про це повідомила начальниця управління освіти міськради Лариса Костенко. За її словами, 1-4 та 9-11 класи з 2 листопада підуть до школи. А от для учнів 5-8 класів керівництво шкіл самі повинні обрати форму навчання – змішане чи дистанційне. Садочки міста працюватимуть у штатному режимі. Це зумовлено тим, що ми бачимо, яка статистика у нас по місту. І, на жаль, не всі мешканці нашого міста дотримуються заходів карантинних. Ми вибачаємося за такі незручності, але це робиться тільки для того, щоб наші всі учасники навчально-виховного процесу були в безпеці. Через коронавірус із понеділка на дистанційне навчання переходять школи у Смоліному Маловисківського району. Коронавірус діагностували у 4 жителів селища – шкільної медсестри, учениці та вчителя навчального виховного об'єднання, а також у вихованця дитячого садка. Дошкільні заклади Смоліного працюють у звичному режимі. Ситуація у нас по ковіду скрутна, напряжена ситуація. У нас є основання полагати, що в одній і в іншій школі значить, є як діти, так і вчителі, у яких є ознаки захворювання на ковід. Для того, щоб не було розповсюдження, значить, для того, щоб не було у нас збільшення кількості хворих, ми вирішили на певний період проводити навчання дистанційно. Привалило чоловіка під час ремонту школи-інтернату в Добровеличківці. Там проводились будівельні роботи в приміщенні одноповерхової майстерні. Обрушилась плита перекриття та частина зовнішньої стіни. Під завалом опинився 37-річний чоловік. Його із травмами госпіталізували в Добровеличківську центральну районну лікарню.
3,5 мільйона гривень виділили депутати обласної ради на реконструкцію кисневої станції в обласній лікарні. Це для надання медичної допомоги хворим на COVID-19, зазначила виконуюча обов'язки директора департаменту фінансів облдержадміністрації Анжела Анісімова. Ще понад 240 тисяч гривень виділили на забезпечення закладів освіти області епідемічними засобами в боротьбі з поширенням коронавірусу. Ці гроші надійдуть, в нас попереду 2 місяці для завершення виконання бюджету, в листопад-грудень, то по мірі необхідності кошти будуть профінансовані своєчасно. Війну з аграрієм за свої паї розпочали жителі села Рудниківка Олександрівського району. Люди вимагають від орендаря повернути їхні землі, натомість фермер уже почав засівати поля озимою. Чому розгнівалися ось селяни, дізнавалася Марія Тарасенко. У сутінках на полі неподалік села Рудниківка зібралися зо 20 людей. Селяни зупинили роботу сільгосптехніки та викликали поліцію. За півроку ми письмово предупредили агроконтракт Н про те, що ми не будемо з ними продовжувати договір оренди. Письмово. Повідомлення в нас є, копії в нас є. Продовжувати контракт надалі з агрофірмою люди не хочуть. Обурюються, бо ж до кінця терміну зібрати урожай фермер не встигне. 15 грудня 2020 року закінчується строк дії наших договорів. Хоче засіяти озиминою. Ми їм кажемо, що за місяць, за півтора озимина не виросте. Як можете ви зібрати урожай? Це ми знову будемо тіряти один рік. Представник агрофірми показує документи. До кінця строку оренди він має право користуватися ділянкою. Згідно з договором, пайовики не мають права перешкоджати роботі орендаря. От копії всіх договорів, практично всіх от тут присутніх копій договорів. От чітка дата. 15 декабря 2020 року. Буде окончання. Заяву до поліції селяни написали, втім побоюються, що не отримують свої ділянки ще до літа, аж поки агрофірма не збере урожай. Марія Тарасенко, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. Вихідними англомовні країни відзначатимуть Хеллоуін. Втім, це свято вподобали і кропивничани, уже скуповують святкові костюми та планують розваги. Як святкуватимуть День усіх святих, Анна Гончаренко дізнавалась. Гаманець чи життя? Свято із заходу стрімко набирає популярності в Україні. А от як ставляться до Хеллоуіну кропивничани та чи святкують? Розпитаємо їх. Я не святкую, тому що для мене це не свято, це якась розвага для молодих людей. Я не святкую, але дивлюсь, ну так, з інтересом. Святкуємо, дуже добре відносимось. Чому? Ну, а чому ні? Святкуємо, зустрічаємося з друзями, я не знаю, ходимо до когось додому. Ні, не святкую і ніяк не відношуся. Ми, на жаль, не святкуємо Хеллоуін, але відносимося до Хеллоуіна позитивно, тому що ну, це прикольно. Ще не встигли це запровадити як традиції. Какое свято? Хеллоуін. А що це за свято? При хорошій житті можна що угодно праздновати, і тикви, і що угодно. А при нашій житті, ну, тільки якщо для розвлечення якогось. Я вважаю, що це цікавий праздник. Жалко, що його не празднує в нас в Україні, так як в інших країнах, там в Америці. Але мені він подобається, так я його буду празднувати. Там костюми, макіяж, зачіска. Так, святкуємо. Я зі школою. Так, у нас буде ночівля, ми будемо розказувати страшні історії, дивитися ужасні, якісь страшні фільми і їсти попкорн. Ми поїдемо, точніше, з батьками у кафе, там буде дуже велика компанія, ну, група людей 20 десь. І ми будемо святкувати, будемо всі у костюмах і будемо так, як сказати, тусити. Ти який костюм собі приготувала? Я приготувала дуже страшний такий дами, чорний костюм, і тут буде гарний мейкап. Готуються до святкувань ледь не всі кафе та ресторани міста. Яскравими інсталяціями прикрашають фасади та тераси. Богдан Толкач каже, щороку кількість охочих переодягтися у костюм та пройнятися атмосферою Хеллоуіну збільшується. Відтак вирішили влаштувати у закладі тематичну вечірку. Усі 4 зали задекорували, а в меню додали тематичні страви.
последнее время вот это стало более развито, более интересно, более красочно. Это нравится людям, они сюда приходят, и они готовы даже участвовать. И вот вечеринка, которую мы готовим завтра, мы всем гостям, которые забронировали столы, попросили их одеться даже тематически, некоторые даже спрашивали. Хотим даже вот поощрять это все дело каким-то конкурсом и розыгрышем. И мы заморочились и сделали что-то такого музея страха. Святкуватимуть Хеллоуін у ніч із 31 жовтня на 1 листопада. Анна Гончаренко, Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. На сьогодні це все. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода найближчими вихідними, тож не перемикайте. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. Тепла пора завершується і поповзуть стовпчики термометрів униз, та ще й дощі пройдуть. А якої погоди чекати у суботу, зараз розкажу. 31 жовтня переважатиме хмарна погода, часом з проясненнями. Дощитиме, тож не забудьте парасольку. Вітер північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 7 до 12 градусів тепла, вночі 4-9 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький в день від 9 до 11 градусів вище нуля, вночі 5-7 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Жовтня лишилася жменька. Дуже тепло йому дякуємо. Вдалих вихідних і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».